Отож, шановні телеглядачі, основний інформаційний вечір області на ваших екранах. Ми продовжуємо свою роботу і вже доєднався до нашої студії пан Вадим Овчарук, директор Хмельницького політехнічного коледжу, голова ради директорів коледжів та технікумів Хмельницької області. Пане Вадиме, рада вас вітати в нас у студії. І отож, матимемо сьогодні мову про вступну кампанію 2020 року, тож ви маєте можливість зателефонувати до нас та поставити свої запитання для гостя. Я нагадаю, телефон студії 0800 50 38 93. Дзвінки є безкоштовними, як зі стаціонарних, так і з мобільних телефонів. Отож, пане Вадиме, умови вступу до навчального закладу, котрий ви очолюєте, ну і, власне, так як ви є головою ради директорів коледжів та технікумів Хмельницької області, чи змінилися правила так у зв'язку з карантином, з пандемією коронавірусної хвороби? Ну, взагалі, якщо взяти коледжі технікуми, то в цьому році тільки до коледжів технікумів якраз терміни прийому заяв не змінилися. Тобто прийом заяв розпочався 30 червня і закінчиться 13 липня о 18:00. Залишилося буквально там кілька днів, але коледжі технікуми приймають заяви. Коледжі технікуми сьогодні готові до того, щоб проводити навчальний процес в будь-яких умовах. Я підкреслюю це. Крім того, в нас сьогодні в суспільстві взагалі з'явилася така думка, що якщо карантин, то вступ перенесений. Знову ж таки, він перенесений для університетів, він сьогодні перенесений на основі повної середньої освіти, і він проходить ті терміни, які були обумовлені для коледжів технікумів. Тобто з 30 червня до 13 липня ми раді вітати всіх абітурієнтів в стінах не тільки Хмельницького політехнічного коледжу, Національного університету Львівська політехніка, а й у коледжах, технікумах Хмельницької області і всієї України. Пане Вадиме, вже маємо перший дзвіночок. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас слухаємо, будь ласка, ваше запитання. Це мешканець Хмельницького Бабич Юрій Степанович. Завжди дивлюсь вашу передачу. У мене запитання до вашого гостя в студії. Будь ласка. В коледжі здійснено дороговартісне капіталовкладення, введено в експлуатацію сонячну електростанцію. Як це взагалі вдалося втілити в життя? Та як це буде використовуватись в начальному процесі? Дякую за відповідь. Ми вам дуже дякуємо за дзвіночок. Ну, додзвонювач, котрий такий, знаєте, дуже обізнаний з тим, що відбувається у очолюваному вами навчальному закладі. Будь ласка, пане Вадиме. Ну, взагалі, під час карантину ми намагалися максимально ефективно провести цей час. І дійсно, ми змогли ввести в дію сонячну електростанцію, дахову сонячну електростанцію. Самі ж спроєктували, я хочу це підкреслити. І самі викладачі зі студентами чи викладачі просто? Я вам скажу так. Проєктували викладачі, і я теж був в цій проєктній групі, тому що, по-перше, освіті я інженер-енергетик, досить розуміюся в цьому, і змогли спроєктувати ту сонячну станцію, яка на сьогоднішній день заощаджує електричну енергію. Але це не головне. Головне було в тому, що сонячна станція якраз вплине на модернізацію навчального процесу. Як мінімум біля 30 дисциплін, які читаються в Хмельницькому політехнічному коледжі, починаючи з фізики, електротехніки, електроніки, альтернативні джерела енергії, електромеханіка, будуть оновлятися навчальні програми. І та сонячна станція, яка в нас на сьогоднішній день є, дасть змогу нам аналізувати генерацію сонячної енергії в електричну, дасть змогу аналізувати заощаджувальні моменти, дасть змогу бачити, скільки ми заощадимо на сьогоднішній день кисню, наскільки ми зможемо вплинути на екологію, тобто це і дисципліна екологія. Взагалі, всі студенти наші, викладачі повинні зрозуміти, що це є сьогодення і це є завтрашній день. Альтернативні джерела енергії вже себе показали. Це компанія Tesla, це всім відомі автомобілі, це всім відомі вітрові електростанції. Тому це, знову ж таки, крок вперед і, в першу чергу, модернізація нашого навчального процесу. У нас є ще один телефонний дзвоник. Так, алло, добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Олена Володимирівна, Соліда. Наскільки я знаю, коледж вступив в структуру Львівської політехніки. Що це дало навчальному закладу? Що стало краще чи стане краще? Дякуємо вам за дзвіночок, будь ласка, пане Вадиме. Ну, взагалі, в 2015 році ми ввійшли в структуру Національного університету Львівська політехніка, і якщо взяти, то в нас зараз працює гасло
сильні політехніки разом. Гасло Львівської політехніки «Literis et Artibus». Наше гасло, взагалі, наше гасло разом з гаслом політехніки сьогодні звучить таким чином. Навчаючись, навчаємо наукам та мистецтвам. Тобто Львівська політехніка сьогодні надзвичайно допомогла нам стати більш конкурентоспроможними. В складі Львівської політехніки сьогодні працює 10 коледжів, і от я, наскільки маю таку інформацію, скоро з'явиться 11-й коледж. Львівська політехніка вплинула обов'язково на розвиток цих коледжів, і можу сказати відверто, що по всіх критеріях та показниках Хмельницький політехнічний коледж став одним з найкращих коледжів Національного університету Львівська політехніка. Згідно тих результатів, котрі показують студенти, так? Ті результати, які показують студенти, я хочу сказати, що основний результат – це контингент студентів. Сьогодні ми маємо в 2019-2020 навчальному році 1558 студентів. Ніколи історія нашого коледжу в минулому електромеханічного технікуму ще не мала такої кількості студентів. Це перший результат, який свідчить про довіру до нас, про довіру до тієї освіти, якості освіти, яку ми сьогодні можемо давати нашим студентам. Зрозуміло. Тобто тут можна і говорити про те, що і збільшується і державне замовлення у навчальному закладі? Державне замовлення на протязі багатьох років фактично не змінюється. Тобто це на рівні 185-195 бюджетних місць. Але ліцензований обсяг росте, кількість контрактних місць росте. Тобто кожного року ми поповнюємося, близько 500 абітурієнтів стає нашими студентами. Це надзвичайно вагомий показник. Крім того, це дозволяє нам говорити про те, що ми покращуємо той рівень освіти, який в нас був. Ми в минулому були краще, але сьогодні стали ще краще. Пане Вадиме, ще один телефонний дзвіночок у нас є. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас слухаємо, будь ласка, ваше запитання. Мене звати Ірина Анатоліївна. У мене запитання ось такого характеру. В чому конкурентні переваги вашого навчального закладу? Дякуємо вам. Ну от, будь ласка, дуже коротке, таке лаконічне запитання. Гарне запитання. Конкурентні переваги якраз в тому, що ми з року в рік покращуємо свою матеріально-технічну базу. Якщо сьогодні подивитися на наш перший корпус, головний корпус, всі хмельничани, напевне, побачили, що він модернізувався, він утеплений, він став більш комфортніший. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб наш коледж в майбутньому, і він вже є частково, став смарт-коледжем. Тобто ми повністю оновляємо базу, ми повністю оновляємо матеріально-технічне забезпечення. Наші викладачі постійно отримують нові європейські сертифікати. На нашій базі працює компанія Cisco, тобто ми маємо змогу навчати. Компанія Cisco видає всім відомі сертифікати, які свідчать про рівень навчання. Ми змогли отримати безкоштовно ліцензійне програмне забезпечення компанії SolidWorks. Скажіть мені хоч один навчальний заклад в Україні, напевне це два, Хмельницький політехнічний коледж, Хмельницький національний університет, які мають ліцензоване програмне забезпечення. Ми сьогодні кожного року вводимо фактично те обладнання, яке дозволяє покращувати практичну підготовку наших студентів. В чому перевага вступника в коледж? В тому, що вступаючи після 9 класу, ви вже через 3, максимум через 4 роки зможете працевлаштуватися і отримувати гідну заробітну плату. Тобто ті компетенції, які ми сьогодні можемо дати, вони завтра обов'язково створять успішне працевлаштування. Можу сказати відверто, що наші випускники не стоять в чергах в центрах зайнятості. Тобто вони працевлаштовуються. Вже на 4-му курсі фактично по будь-якій спеціальності наші випускники працевлаштовані, мають змогу працювати або ж, будь ласка, вступають в кращі університети України, зокрема до Національного університету Львівська політехніка. Пане Вадиме, якщо ми говоримо про спеціальності, це в основному технічні, так? Так, в нас взагалі є 7 спеціальностей, і 5 спеціальностей – це технічні, і 2 – це економічні, менеджмент і економіка. І по менеджменту, і по економіці ми теж маємо досить гарні успіхи. Наші студенти виграють в різного роду олімпіадах. В цьому році ми змогли проліцензувати за напрямком менеджмент освітній кваліфікаційний рівень бакалавр. Це свідчить про нас рівень в цей досить важкий час для ліцензування. І взагалі, якщо взяти на майбутнє, то ми говоримо про те, що наш випускник обов'язково має вчитися в університеті. Чому? Тому що ті компетенції, які він сьогодні отримує в нас, дають змогу потім дійсно з успіхом
з гарними результатами навчатися в кращих університетах України. Пане Вадиме, от дивіться, якщо для мешканців Хмельницького так в основному питання, де мешкати, де жити на період навчання не стоїть, то чи може щось запропонувати, чи можете щось запропонувати для студентів іногородніх, котрі все ж таки приїздять до обласного центру навчатися у навчальному закладі? Всі без винятку студенти Хмельницького політехнічного коледжу і співробітники мають змогу проживати в гуртожитку. Всім надаємо гуртожиток без винятку, створюємо комфортні умови. І я думаю, що на сьогодні це гуртожиток, який неодноразово перевірявся різними службами. І ми створюємо все можливе і неможливе для того, щоб наш студент перебував в комфортних умовах. Якщо ми говоримо про ціни за навчання, тому що от ви сказали, що, якщо я не помиляюсь, трохи більше, ніж 150 все ж таки за державним замовленням, так, є державних місць у навчальному закладі? 190. А, 190. В цьому році, ну, вже ближче до 200. Так, якраз вже ми маємо дані, 190 осіб мають змогу навчатися за державним замовленням на базі 9 класу. Якщо от згідно контрактної форми навчання, це ціни, котрі коливаються за навчання от від і до. Давайте все ж таки зорієнтуємо, тому що дивляться нас і батьки, і вступники. Так, так. Якщо взяти про контрактне навчання, то в нас ціни досить демократичні. Чому? Тому що ми розуміємо, що в нас повинні навчатися всі верстви населення без винятку. І дуже часто ми бачимо, що ті діти, які навчаються з сімей, які не мають такого доброго достатку, але потім вони борються за ту оцінку, вони стають конкурентноздатними, вони, до речі, досить часто мають гарні успіхи потім при працевлаштуванні, в тому числі показують досить непогані результати на олімпіадах. Чому ми це бачимо? Тому що фактично ми є переможцями більшості олімпіад на обласному рівні, і кожного року ми обов'язково маємо призерів олімпіад на всеукраїнському рівні. Кожного року, без цього бути не може. Але якщо говорити про контрактне навчання, то економіка-менеджмент – це 12 тисяч гривень в рік. І технічні спеціальності починаючи від 13-400, і програмування закінчується 17-100 за рік навчання, тобто за два семестри. Угу. А викладачі, котрі нині працюють зі студентами, це, напевно, люди з досвідом? Так, ми сьогодні досить багато суперечностей на рахунок освітнього процесу, на рахунок, в першу чергу, викладачів, але ми можемо сьогодні поєднати політехнічну школу, це політехнічну школу фактично тих викладачів, які працювали і працюють в коледжі фактично з першого дня заснування. У нас є заслужений працівник освіти Осипова Ольга Юрівна, яка працює з першого дня заснування Хмельницького електромеханічного технікуму, вона є вчителем математики, і є ті випускники, які сьогодні вже працюють викладачами, це тобто ціла когорта. Тобто ті, які навчалися у технікумі, так, і повернулися вже у коледж працювати. Так. І якщо говорити про те, то вони сьогодні працюють в одній родині. Тобто молоді сьогодні дуже добре можуть поділитися своїм досвідом з інформаційних технологій, з дистанційного навчання в тому числі. А старші викладачі – це в першу чергу досвід, методика навчання. Це приклад успіху наших випускників, починаючи з 1969 року і закінчуючи сьогодення. Тобто це якраз симбіоз дає успіх нашому випускнику. Випускник сьогодні бачить як досвід старшого покоління, так і бачить безпосередньо успіх молодих виконавців, молодих вчителів і викладачів. Пане Вадиме, маємо ще один телефонний дзвіночок. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Ми вас слухаємо, будь ласка, ваше запитання. Мене звати Олена Михайлівна. Я мама цьогорічнього випускника, який отримав диплом молодшого спеціаліста за спеціальністю автомобільний транспорт. І я хочу подякувати за навчання та виховання мого сина. В коледжі дуже гарно організована виховна робота в усіх напрямках. Хочу сказати, що не кожен навчальний заклад сьогодні може провести такі змістовні та масові заходи, які ексклюзивними на теренах Хмельниччини. У мене до вас запитання, де ви черпаєте такі цікаві ідеї та в чому запорука вашого успіху? Дякую вам за дзвінок, будь ласка, пане Вадиме. Ну, взагалі запорука успіху – це досвід нашого викладацького, в першу чергу, складу. Настільки багатий досвід, настільки той досвід пройшов через різні системи освіти, який дозволяє сьогодні побудувати навчальний процес настільки якісно, як це необхідно сьогодні нашому випускнику. Ми сьогодні маємо 6 відділень, тобто фактично кожна спеціальність окрема – це окреме відділення. Ці відділення
досить гармонійно конкурують. В нас працює система оцінки, яка пов'язана якраз з оцінкою конкурентоспроможності кожного відділення, яке включає досить багато критеріїв. Але саме головне в тому, що ця конкуренція проходить в справедливій, в нормальній формі. Взагалі конкурентоспроможність кожного відділення якраз і формує конкурентоспроможність нашого закладу не тільки в регіоні, а взагалі в Україні загалом, тому що якщо взяти за комплексними показниками, то серед тих 700 коледжів, які сьогодні є в Україні, ми однозначно в першій трійці. Згадала мама, так, випускника вашого навчального закладу, про масові заходи. Це, напевно, мова велася про якусь позакласну, позашкільну, позауніверситет, позаколедж, роботу поза коледжем. Взагалі в коледжі, ну, я би сказав би, що от події на Сході, які розпочалися, напевне, підштовхнули до нас до того, що, напевно, в першу чергу ми повинні випускати не тільки професіонала за спеціальністю, а повинні випускати патріота України. Ми повинні бути впевнені, що з стін Хмельницького політехнічного коледжу обов'язково має вийти патріот. І якщо згадати останні наші такі патріотичні, всім відомі заходи, то це національний рекорд триз у вишиванках 2017 року і 2018 року, де ми були занесені в Книгу рекордів України, 1961 учасник в вишиванках створили формацію тризуба. В цьому році нам виповнюється 55 років, і в наших планах було на День вишиванки знову ж таки встановити новий рекорд триз у вишиванках, але, на жаль, карантин нам не дав змоги цього зробити, але ювілейний рік триває, і в наступному році ми обов'язково це зробимо. Обов'язково, так. Пане Вадиме, досягнення ваших студентів, ну, на такому всеукраїнському рівні, напевно, маєте. Так. Я би розпочав би фактично з регіонального рівня. Чому? Тому що якраз там починає формуватися перші команди, які працюють на обласному рівні по різного роду олімпіадах. Знову ж таки, я повторюю, що загальноосвітніх дисциплін на обласному рівні ми виграли практично все. Хоча з нами конкурують досить потужно інші коледжі, але в загальному рейтингу фактично на протязі останніх 5 років ми постійно займаємо перше місце, в тому числі з профільних дисциплін. Крім того, нам вдається досить вдало конкурувати з університетами, тому що якщо взяти останню олімпіаду 2019 року, Міжнародна олімпіада з програмування, то когорта призерів звучить таким чином. Харківський технічний університет, Київський університет імені Шевченка і на третьому місці чомусь, а можливо не чомусь, Хмельницький політехнічний коледж Національного університету Львівська політехніка. Ми взагалі хочемо конкурувати з університетами, ми можемо це робити. І взагалі один з основних наших гасел – це в тому, що ми навчаючи, навчаємось. Ми постійно навчаємося. Ми постійно намагаємося йти вперед, тому що ми розуміємо, що це в першу чергу впливає на якісну освіту наших студентів. Якщо говорити, дуже багато є різних олімпіад, які ми започаткували, які започаткували інші коледжі. І ви знаєте, я вам можу сказати, що якщо ми не перемогли, а навіть в нас призове місце, то для нас це в якійсь мірі розмова про те, що завтра ми обов'язково має бути перші. Ага, тобто все одно потрібно так постійно працювати над собою. Пане Вадиме, ну, якось так все ж склалося, що фахівці технічної сфери більше асоціюються все ж таки з хлопцями. Наскільки активно вступають до коледжу дівчата? Ви знаєте, в останній час особливо ми побачили, що до нас йде досить багато дівчат. І не тільки на економіку і менеджмент. Почали дівчата йти на технічні спеціальності, в тому числі на програмування. Навіть дівчата є на інженерній механіці, на прикладній механіці. Чому? Тому що світ змінюється насправді. Насправді не все полягає в минулому, що потрібно крутити гайки чи щось закручувати. Сьогодні потрібно вміти управляти, сьогодні потрібно вміти управляти автоматизованими системами. Сьогодні жінка спокійно працює програмістом, сьогодні жінка спокійно управляє будь-яким технологічним процесом на виробництві. Тому досить багато дівчат сьогодні до нас вступає. Я би навіть сказав, що от раніше нам було досить важко боротися з тими коледжами спортивні змагання, там, де виступають дівочі команди. Сьогодні в нас перше вже місце з волейболу, проблем, сьогодні в нас перше місце з баскетболу в області, сьогодні на базі коледжу тренуються гарні команди, які представляють місто.
в вищій, в першій лізі, тому дівчат досить багато. І я думаю, що в цей час вони, знову ж таки, проводячи відповідну конкуренцію з хлопцями, вони підвищують не тільки свій статус, а підвищують взагалі навчання в коледжі, і таким чином це навчання стає більш цікавим. Зрозуміло. Маємо ще один телефонний дзвінок. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Ми вас слухаємо, будь ласка, ваше запитання. Скажіть, будь ласка, мене син зараз закінчує 8 клас, і ми готуємося до вступу. І хоче навчатися в коледжі нашому. Цікаве таке запитання. Чи є у вас в коледжі якісь спеціальність пов'язана з металообробкою? Дякуємо вам за дзвіночок, будь ласка. Дякуємо. Взагалі коледж розпочав свою діяльність в 1965 році як електромеханічний технікум. Фактично ми маємо досить гарну, потужну матеріально-технічну базу по металообробці. Це дві спеціальності – прикладна механіка за спеціалізацією обслуговування верстатів щасливим програмним управлінням і галузеве машинодування за спеціалізацією обробка матеріалів на верстатах і автоматичних лініях. Ми на сьогоднішній день змогли модернізувати ту базу, яка в нас була, і в нас є сьогодні новітні лабораторії, які складаються з навчальних фрезерних верстатів, де кожний студент фактично може освоїти все те ж саме, що робиться на промислових верстатах. Крім того, в минулому році ми започаткували співпрацю з торгово-промисловою палатою міста Ерфурта, Німеччина. Це третя торгово-промислова палата Німеччини, яка об'єднує 65 тисяч підприємств. І сьогодні вихованці, ті студенти, які сьогодні навчаються на відділенні інженерної механіки, вивчаючи німецьку мову, мають змогу отримати міжнародний сертифікат А1, А2, Б1 і Б2, і отримуючи сертифікат Б2, зможуть себе спробувати на навчально-виробничій практиці на в торгово-промисловій палаті міста Ерфурта. Мало того, торгово-промислова палата готова сьогодні платити стипендію біля 950 євро для того, щоб наші студенти мали змогу проходити практику саме в Німеччині. Пане Вадиме, а хто не втрапить до Німеччини, то де проходять практику студенти? Взагалі ми працюємо тут фактично по тому сценарію, який був раніше. У нас заключені договори з підприємствами Хмельницької області, і я би сказав, що ці підприємства сьогодні навіть в якійсь мірі стоять в черзі для того, щоб отримати нашого студента, який потрапляє до них на навчально-виробничу практику. Чому? Тому що всі прекрасно розуміють, що починаючи з практики, далі вони можуть отримати робоче місце. Практично більшість випускників відділення інженерної механіки сьогодні вже не шукають роботу, тому що вже на етапі 4-го курсу їх вже роботодавець чекає. І я би хотів би сказати, що чекає з цією заробітною платою, яка досить достойна, починаючи там від 15 тисяч гривень і більше. Зрозуміло. Згадали також про вивчення іноземних мов. От у коледжі які мови можуть вивчати студенти? Тому що, знаєте, от у наших школах досить таке, хтось вивчає англійську, хтось німецьку, хтось може і французьку. Взагалі в коледжу переважна більшість вивчає англійську мову. Але після того, як в нас почалася співпраця з торгово-промисловою палатою, величезна кількість особливо механіків та з інших спеціальностей починають вивчати другу мову – це німецьку мову. І знову ж таки, такий, можна сказати, нонсенс. Тільки ми почали вивчати німецьку мову, зразу ж на обласній олімпіаді ми змогли взяти друге-третє місце. Це свідчить зразу ж рівень. Тобто ми зразу ж аналізуємо цей процес. Чому? Тому що от олімпіадний принцип роботи, його дуже добре ми змогли застосувати і під час навчання. Тобто це конкуренція, це вищі результати в порівнянні з загальноосвітньою підготовкою і так далі. Тобто це достатньо такий інноваційний процес. Чи достатнім є нині фінансування навчального закладу, тому що дуже багато якось суперечок стосовно фінансування саме коледжів в Україні нині? Взагалі, я хочу сказати про те, що з 1 січня ми перейшли в систему фахової передвищої освіти. Ми були в системі вищої освіти, зараз працюємо в фаховій передвищій освіті. Хтось скаже, що це пониження? Ні, ні в якому разі. Це фактично, як у всьому світі, коледжі і технікуми – це доуніверситетська підготовка. В тому числі і ми на сьогодні працюємо в тій системі освіти, яка дозволяє нам підготовити нашого випускника до вступу в університет на старші курси, я хочу це підкреслити. Крім того, це в якійсь мірі цей закон, я в якійсь мірі боровся за цей закон, в тому числі і в Верховній Раді неодноразово доповідав по цьому закону, але хочу сказати, що в цьому законі ми прописали багатоканальне фінансування.
Тобто, якщо сьогодні є коледж-технікум не тільки в місті Хмельницькому, а й в іншій територіальній громаді, і будь-яка територіальна громада чи будь-яке місто заінтересоване в якісній освіті, будь ласка, вкладайте гроші в навчання, вкладайте гроші в освіту. Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що будь-яке успішне місто, чи селище, чи село може бути тільки тоді, коли там успішний навчальний заклад. Тільки тоді там люди хочуть жити, тільки тоді там буде розвиток. Тому, якщо говорити сьогодні, да, дійсно, коштів недостатньо, але, ну, ви ж бачите, і сонячна електрична станція. В чому її теж така перевага? Ми змогли її змонтувати і зробити взагалі без копійки бюджетних коштів. Без копійки бюджетних коштів. Дуже багато речей ми зробили самі, але інше змонтували фактично самі. Але це наслідок того, що ми змогли заощадити на тепловій енергії, тому що в нас перший корпус повністю утеплений і всі вікна повністю змінені. Крім того, ми сьогодні заощаджуємо на електричній енергії. І всі ті заощадження, які ми можемо сьогодні собі дозволити, ми далі будемо вкладати в подальші заощадження. Тобто, далі, дасть Бог, буде друга черга сонячно-електричної станції. І взагалі будемо вкладати в те, що зробить нашу освіту більш комфортною і більш заощадливою. Ага, зрозуміло. Пане Вадиме, давайте ще раз повернемося все ж таки до умов вступу до навчального закладу. Давайте так більш детальніше і ґрунтовніше. Знову ж таки, розпочався прийом документів 30 червня, закінчиться 13 липня. Тому всі, хто думає і гадає, я знову ж таки хочу наголосити, подайте документи, а потім будемо думати разом. З 14 липня по 21 липня будуть тривати вступні випробування. В нашому навчальному закладі. Тобто їх ніхто не відміняв? В Хмельницькому політехнічному коледжі, так, їх ніхто не відміняв. В Хмельницькому політехнічному коледжі це два предмети, це математика тестування і українська мова диктант. Після вступних випробувань зразу ж будуть оголошені рейтингові списки і кожен, хто подав заяву, зможе отримати те місце, чи то є бюджетне, чи то є контрактне місце. Але я наголошую, фактично кількість бюджетних місць в нас досить велика. 190 бюджетних місць за різними спеціальностями – це такий потужний результат. Крім того, потрібно зрозуміти, що кожного року у нас йде рух студентів. І багато контрактників мають змогу перевестися на ті бюджетні місця, які звільняються. Тобто все ж таки відсіюєте тих, хто не встигає. Так. Ви знаєте, в нас досить адаптивне навчання. Ми розуміємо, що вчитися в політехнічному коледжі не зовсім легко. Але перший курс ми взагалі не відраховуємо по результатам навчання. Чому? Тому що ми хочемо студенту показати, що ти прийшов до нас в коледж, будь ласка, адаптуйся, ми тобі допоможемо. Якось змотивувати його, так? Так, ми мотивуємо постійно. Тобто перший курс, вони адаптуються, вони дивляться, яке в нас навчання, вони знову ж таки, вони розуміють, що вони прийшли зі школи, а ми коледж, потужний коледж. І ми всіма можливими засобами, в тому числі за рахунок виховного процесу, ми допомагаємо адаптуватися до навчання в коледжі. Закінчується навчання після з 1 серпня в нас буде проводитись набір на базі повної середньої освіти, тобто на основі результатів ЗНО. Але це вже додатковий, як ніби, набір. Основний все-таки набір на базі базової середньої освіти, на базі закінчення 9 класу. Зрозуміло. І от після, власне, закінчення вашого коледжу можна вступити у будь-який вищий навчальний заклад України. Так, ну, Але здебільшого, напевно, ви вибирають Львівську політехніку, ні? На базі коледжу працює філія Національного університету Львівська політехніка. І от в цьому році вони оголошують набір на старші курси, на другий, третій курс заочної форми навчання. І ті, хто закінчують бакалаврат безпосередньо філії Національного університету Львівська політехніка, а тепер в тому числі і в нас, тому що ми відкрили першу спеціальність освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавра, спеціальність менеджмент, вони мають змогу продовжувати вже на магістратурі. В цьому році в нас перші 4 спеціальності магістратури, які будуть працювати саме в Хмельницькому політехнічному коледжу. Це знову ж таки довіра Національного університету Львівська політехніка саме до нашого коледжу, Хмельницького політехнічного. Пане Вадиме,
завершується у нас ефірний час. Я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Шановні глядачі, я нагадаю, гостем другої частини основного інформаційного вечора області був Вадим Овчарук, директор Хмельницького політехнічного коледжу, голова ради директорів коледжів та технікумів Хмельницької області. Ми ж з вами побачимося наступного четверга. На все добре.